Десь у паралельній реальності Грінч знову краде Різдво. Але у нас тут свій кровожерливий Грінч. Справжнє некіношне зло, яке другий рік краде не лише Різдво, а й нормальне життя українців. Та незважаючи на темряву, яка насунула на нашу країну, віра у дива та в ЗСУ не дає нам зламатися. І щоб подарувати українцям хоч трішки тепла та радості, ми відправляємось на пошуки вкраденого Різдва у самісінькому серці України – у Києві. Ми зазирнемо на секретну фабрику ялинкових іграшок. Вона стає срібною! Потрапимо за куліси українського кіно. Ми в спальному районі столиці, а враження, що заблукали в якомусь каньйоні карпатському. Телепортуємось у літо посеред зими. Ох, нічого собі, тут екзотична колекція зелені, яку посадили ще 60 років тому. Відкриємо головну ялинку країни та покажемо найкращий ракурс на неї. Вся площа як на долоні. Познайомимося з людьми, які творять дива власними руками. Ой-ой-ой, дивіться, який Санта-Клаус тут. І зануримось у атмосферу справжньої української коляди. У таємничому місті, за секретними дверима, маленькі ельфи творять справжнє диво. Своїми руками майструють ялинкові прикраси. У вас, мабуть, запитання, що це за місце і як сюди потрапити. Розповідаю. Я дуже хотіла попасти на фабрику ялинкових прикрас в Клавдіїво, це під Києвом, щоб на власні очі побачити, як ці іграшки створюються. Але 2 роки поспіль фабрика закрита для відвідувачів в цілях безпеки. Але ми знайшли місце, де ельфи з цієї фабрики продовжують створювати іграшки і показують своє ремесло всім охочим. І це різдвяна фабрика мрій на ВДНГ. Якщо ми заходимо зараз у ці двері, то з цього моменту ви стаєте маленькими мрійниками, домовились? Тут ельфи проводять у чарівний світ, де показують основні етапи створення новорічних прикрас. Видувають ялинкові кульки. Дивіться, яка в нас гарна кулька вийшла. Надають кольору, оздоблюють малюнками. Ось так виглядає магія. Зрозуміло, що локація орієнтована на дітей, але ельфам вдалося подарувати краплинку магії і мені. Це зелена чи яка? Але і це ще не все. Що, тепер найцікавіше, можна своїми руками створити іграшку, розмалювати. У нас є такий набір фарби, сама іграшка. Після екскурсії фабрикою мрій ти можеш або забрати набір для фарбування додому, або розмалювати прямо тут, у спеціальній залі для майстер-класів. Так, ну що, це було півгодини прекрасної медитації. Красиво! У нас є наша ялинкова іграшка своїми руками. А тепер до практичної інформації. Квиток на фабрику мрій, який включає такий набір для створення своєї новорічної кульки, коштує 350 гривень. Фабрика працюватиме на ВДНГ до 14 січня. Але це не єдина різдвяна локація тут.
ВДНГ уже 9-й рік стає однією із найбільш різдвяних локацій Києва. Бо тут відбувається зимова країна. Це така величезна ярмарка з неймовірною концентрацією всього. Центральній площі ВДНГ, вона ж центральна площа зимової країни. Бачите, тут стоїть така ялинка красива з дерев'яними іграшками. Навколо є різдвяні ярмарки, де можна щось перекусити, випити чаю, каву, глінтвейну. Взагалі, щоб ви знали, на ВДНГ і на зимову країну вхід безкоштовний, але тут є досить багато платних локацій. І сьогодні я хочу випробувати все по максимуму. Наприклад, здійснити свою дитячу мрію, яку я не знаю, чому за 30 чимось років не здійснила, це покататись на отакій венеціанській каруселі. Вона тут є, гляньте, яка красива. Тільки єдине питання, чи пускають туди дорослих, Макс? Так, я бачу, там дорослі вже катаються на коняках. Ти зі мною? Ні, я лишусь осторонь. Квиточок на карусель коштує 100 гривень. Макс, якщо я зараз впаду, я його не зламаю. Я на коні. Поїхали! Боже, він мене ще навіть піднімає, дивись. Виглядає, напевно, дуже кумедно зі сторони. Але мрії треба здійснювати. Дякую, мрія. Плюс одна дитяча мрія здійснена. А якщо ви бажаєте справді дорослих розваг, то на території працюють і екстремальні атракціони. Але для мене такі покатушки в мороз – це ще той екстрим. Тому ми пішли у іншу холодну, але неймовірну локацію – виставку казку крижаних скульптур «Снігова королева». Тут із криги витисали предмети та персонажів із казки. Ось Герда Такай. Ось дзеркало снігової королеви. А ось її трон, на якому можна посидіти. А сама казка звучить у динаміках. Слухайте, подивіться, наскільки круто зроблені ці льодові скульптури, детальки, кожна оця шпариночка прорізана. Оце, наприклад, фонтан. Геніально ж, правда? Справжній лід, підтверджую. Тане. Вхід сюди коштує 250 гривень з людини. Локація працюватиме до кінця лютого 2024 року. Пам'ятаєте, я говорила, що хочу спробувати тут максимум розваг? Так от, від їхньої кількості у мене вже голова паморочиться. Можна покататись на крижаному експресі, згадати свої навики на ковзанці, або потрапити у гості до самого Санти. За цілий день оббігати всі локації просто неможливо. І як мінімум треба перепочити. –
Якщо ви запитаєте, як ми готуємось до наших зйомок, так от, не завжди в нас є можливість підготуватись заздалегідь, тому от зараз, поки у нас невеличка перерва на чай і на відпочинок, ми дивимося відео і шукаємо інформацію про наступні наші локації, щоб зробити для вас максимально цікавий і насичений випуск. А якщо ви не дивитесь відео в дорозі, не слухаєте подкасти, коли йдете кудись, чи не ділитесь з рідними щасливими емоціями в моменті, бо досі економите трафік мобільного інтернету, тоді наступна інфа буде особливо цінною для вас. Зараз є можливість придбати стартовий пакет Vodafone Turbo, який за 165 гривень на 4 тижні дає безлімітний 4G інтернет і 1600 хвилин на всі дзвінки по Україні. З таким тарифом немає меж. Качай, дивись, слухай, де і скільки завгодно. Я, наприклад, в дорозі дивлюсь відеоуроки англійською і більше не хвилююсь, що закінчаться гігабайти. Тому для всіх, хто хоче підключитися до Vodafone, спробуйте безлімітний і вигідний 4G інтернет з Vodafone Turbo. Всі корисні посилання залишили для вас в описі під цим відео. Так, давай ще одне відео глянемо. Давай. Це зараз ми тут бачимо таку величезну, яскраву, розважальну площу. А ще недавно ВДНГ було реально виставковим центром, де демонстрували досягнення народного господарства. Я пам'ятаю, тут були виставки комбайнів, мотоциклів, СГ і не тільки техніки. А ось ці павільйони, які ще не пройшли декомунізацію, насправді також є виставковими експонатами. Типу, дивіться, як можемо збудувати. Але зараз ВДНГ, ясна справа, це не лише зимова країна із його тимчасовими розвагами, бо ясна справа, що там каток, атракціони, все це після свят розберуть. Важливо, що на ВДНГ працюють деякі локації на постійній основі. І зараз ми їх вам покажемо. Прилетіли. У цьому павільйоні під номером 23, мабуть, найкращих з усіх існуючих музеїв. Знаєте чому? Бо там заборонено не чіпати. Там потрібно все пробувати, експериментувати і рухати, бо цей музей науки. Зазирнемо? Це музей від Малої академії наук України. І тут у розважальній, інтерактивній формі можна побачити і доторкнутись до найважливіших наукових здобутків і винаходів людства. Прикольно, можна побачити свій голос. Тут ніби підручник з фізики ожив і став напрочуд цікавим. Вау, гарно. Ого, ого, круть. Все? Ми думали, забіжимо сюди на півгодинки, але тут стільки всього цікавого і захоплюючого, що залипли надовго. Доброго вечора, читачі нашого телеканалу і підписники нашої газети. Ми сьогодні розкажемо вам про Протасів Яр. Що це? Це коментаторська кабінка, Оля. Іди, будеш другим коментатором. Коменти свої лишати. А ще тут можна покататись на борді й лижах. Ого. Ти як, не забився? Голова трохи крутиться. Проїхатись на велику із квадратними колесами, настукати азбукою Морзе своє ім'я і провести ще десятки різних експериментів. Та що там, навіть у вбиральні знайшли місце науці. Накреативили. Вхід у музей коштує 200 гривень і, як на мене, абсолютно того вартує. Слухайте, це просто ідеальне місце для дітей, бо вони тут не просто розважаються, а ще й розвиваються. У формі гри вони пізнають закони фізики, явища природи, причому дуже складні навіть для дорослих речі, показані тут наглядно і дуже просто для розуміння от усіх людей. Якби у мене так виглядали уроки фізики в школі, я б уже був би Ейнштейном. А зараз ми зазирнемо в одне дивовижне місце, яке перенесе нас із зими в літо. Бо це, знаєте що? Оранжерея. Скляна оранжерея з'явилась на ВДНГ у 1958 році. Тоді це було чи не єдиним місцем у Києві, де можна було побачити екзотичні рослини. Музика.
нічого собі тут все змінилося з нашого останнього візиту. Прям бурлить життя тут. Ця оранжерея – наче телепорт у тропіки. І її гордість – заморські рослини, висаджені ще 60 років тому. І крім споглядання за екзотичними рослинами та фруктами, тут можна зробити фотосесію, повечеряти в ресторанчику, пограти на піаніно, погріти руки біля гігантських буржуйок, якими обігрівається оранжерея. А ще можна погладити кота, який тут живе. Якщо, звісно, пощастить упіймати, бо від нас утік. Ми навіть на якийсь ярмарок потрапили. Хоча ще кілька років тому це було богом забуте місце. Насправді ця оранжерея була під загрозою зникнення, бо за роки занепаду експоцентру за цією будівлею не доглядали, і через це вона, по суті, руйнувалася. І вся ось ця екзотична колекція зелені, включно із тією, яку посадили ще 60 років тому, могла загинути. Тому гроші, які люди платять за вхід в оранжерею, за фотосети, щоб зробити гарні світлини, насправді йдуть на дуже благородну місію, щоб зберегти всю цю оранжерею і дивовижні екзотичні рослини. Тому, коли ви платите за вхід, отой фікус вам каже дякую, бо ви подовжили йому життя. Це місце взялись реставрувати взимку 2020-го. І за півроку відкрили двері для всіх охочих. І навіть відкрили всередині бар. Коштує вхід в оранжерею 110 гривень з людини. Причому заплатити доведеться, навіть якщо ви збираєтесь просто посидіти в ресторані. Але місце дійсно унікальне і варте уваги. Бо де ще у Києві ви побачите дерева лимону та фейхоа, які ростуть із 60-х. У нас на цю зиму заплановано чимало зйомок і поїздок. Але відверто, зима найскладніший час для цього. Бо і світловий день короткий, важко все встигнути зняти, і снігом дороги може позамітати. І що важливо, за автівкою взимку треба значно ретельніше доглядати. Зимова гума, щоб не дріфтувати на поворотах, зимовий омивач, щоб не замерз, ну і звісно ж хороше пальне. Мені простіше, я на бензі, а от у кого дизельний двигун, вас це особливо стосується. Тому, щоб взимку не було сюрпризів, варто регулярно заправлятись пальним Пульс Дизель Арктика, який не замерзає аж до мінус 32. Так, такі люті морози навряд чи в нас будуть, але цієї зими вже до мінус 15 доходило і снігом так нормально притрушувало, тому краще перестрахуватись. Бо якщо ти не зрівся, наприклад, в Києві, коли поруч є метро, яке працює, це не так критично. А якщо ти за сотні кілометрів від дому і без машини ніяк, це вже проблема. Тому краще залити Пульс Дизель Арктика і не турбуватись про своє авто. Ми приїхали на лівий берег столиці в абсолютно літуристичний район, про який складено, мабуть, найбільше жартів ever про пацанів Сємки і Гоп-стоп – це Троєщина. Але приїхали ми сюди не з місцевими пацанами знайомитись, а подивитись на ще одне диво – зазирнути за коліси українського кіно. Адже саме тут розташована найбільша у Східній Європі кіностудія «Film.ua». І мало хто знає, що всередину може зазирнути кожен охочий і зануритись у світ кіно. Ідемо? Мені так цікаво. Круто. Дивись, який автобус. І машина Голівуд. Голіфуд. Де це Олю тут і втрачу? Добрий день! Доброго дня! Мене звати Іван, я сьогодні буду вашим екскурсоводом. Супер! Ми потрапимо у чарівний світ кіно, про який я вам багато чого цікавого розповім. Пішли? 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 Пішли! Полетіли! Полетіли! Чекай, дубль! Ще раз? Окей, ладно, раз без дублів. Я пожартувала, може на кіно знімаємо, правильно? Кіностудія настільки велика, що розташована по обидва боки дороги. І ми для початку оглянемо вуличні декорації. Ми зараз з вами зайшли в кіноселище. Це наша перша локація, яка є абсолютно масштабною декорацією. Побудована вона з монтажної піни та пенопласту. Секундочку, я мушу це спробувати. Да, ця скеля не справжня. Так, так. Чуєш звук? Чую, нормальний звук Троєщинської скелі.
Ця локація називається Карпатська ущелина і була вона побудована спеціально для фінальної сцени фільму «Захар Беркут». Якщо от сюди прийти і ось тут прям зняти кадр, ніби ми десь в Карпатах, так? В якихось, так, так. В якомусь міні-каньйоні. Так, звичайно, звичайно, ще так сніжок лежить. Дуже-дуже реалістично. Сніг тут справжній. Справжній, та не все окей. Не може бути. Круто, ну це виглядає масштабно. Зараз гігантську скелю можна орендувати навіть для звичайних фотосетів. Майте на увазі. І поділіться, як вам Карпатська ущелина? Реалістична, правда? Вау, тут є якийсь грот. А ну, печера, як справжня. А тут видно, що це декорація. Прикол. Ну, в мене просто шок. Ми в спальному районі столиці, а враження, що ми заблукали в якомусь каньйоні карпатському. Просто шикарна локація. А далі ми забрели у старе село. Бутафорне, звичайно. І ось, до речі, цей будиночок, можливо, хтось пізнає, бо так. Він знімався у нас в серіалі «Танька та Володька», який виходить на телеканалі ТЕТ. Ну, я не знаю взагалі українських серіалів. «Танька та Володька» типу з Тернопільської області, але знімалося все тут у нас на Троєщині, в Києві. Так ось, яка вона Тернопільщина. Так. У нас тут на кіностудії живуть справжні актори. Це наші козочки, козлики. Вони у нас також можуть зніматися в кіно, в різних проєктах, фільмах, серіалах. Ви їм платите зарплату за зйомку? Їжею. Їжею? Їх годують тут. От, як бачите, в українському кіно частина акторів працює за їжу. Ох, красивий. Ох, красунчик. Що з цього боку? Із цього, так? Зніми мене. Боже, який ти смішний. Тут всі актори просто позують кожен. А що означає, коли він так закатує губу? Косичку бачить. Красунчик. Боже. Це був спецефект. Як бачите, тварини тут і поводяться, як зірки. До речі, у нас не тільки кози живуть, у нас живуть ще й коти, чорні. Коли в кадр потрапляє чорний кіт, вважається, що особливо буде успішним проєкт. Серйозно? Так. Тобто, якщо кіт переходить дорогу, то всі люди думають, ой, це все, в мене горе якесь буде, а у вас в кіно навпаки, якщо чорний кіт попадає в кадр, то це на щастя. Так, так. І, до речі, он побіг якраз чорний кіт. Макс, треба зняти, щоб наше відео мільйон набрало. Давай, швидко, швидко. Не знаю, чи кіт зробить це відео популярним, але ви своєю вподобайкою та коментарем точно. Тому я вірю у вас більше, ніж у кота. А це реквізит із найгеніальнішого фільму українського, який я бачила за останній час. Фільм «Довбуш». Ось ця карета. Якщо бачили фільм, напевно, вже впізнали. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Так от, це карета. Пам'ятаєте, вона їхала через міст, і «Довбуш» разом з опришками хитро вкрали скриню з золотом. Так от, це та сама скриня. А ну давай відкриємо, може там золото ще лишилось. Давай, відкривай. Примерзло. Я впевнений, що там пару монет лишилось. Опришки точно тут золото залишили. Точно. Ага. Це насправді така магія, що ти можеш доторкнутися тут до речей, які знімалися в твоїх улюблених фільмах. А тепер гляньте на масштаби цієї декорації. Справжня дерев'яна фортеця, яка була побудована спеціально для зйомок фільму «Сторожова застава». Крутий фільм. Оце так. Я вже бачила. Це типу як містечко, де жили головні герої, можна сказати. Ми можемо зайти всередину? Звичайно, ви можете навіть піднятися на другий поверх, на третій, побачити на краєвиди Троєщини і нашої кіностудії. Краєвиди Троєщини звучить дуже забавливо. Насправді ми саме заради цього сюди і приїхали. Слухай, тут прям місто ціле, дерев'яне. Ну, дійсно враження, що ми потрапили в село, яке чомусь вимерло, або хтось тут вигнав всіх людей. Бо яке воно пустинне, ні душі, тільки ми.
але колоритно, знаєте, колоритно. Так. Дзвін якийсь здоровенний у вас. Я не можу це не зробити. Я, знаєте, здалеку, здається, ніби дзвін справжній, але це кіно, тому... Знову піна. Але виглядає як справжній, правда? Такі детальки тут, тут і колір підібрали. Круто. Третій поверх і надзвичайний краєвид на Троєщину. От він. Клас. Скажіть. О, привіт. Привіт. Ну як краєвид? Прекрасно. Знаєте, ми ніби зараз в такому старому селі фортеці 15 століття, на яке наступають панельки зі всіх боків. І коли я думала, що мене уже нічим не здивуєш, нас завели у іншу частину кіностудії. Це якби зрозуміло, що десь тут їдалка, і одразу ясно, що на меню сьогодні – людські ноги. Нам показали найбільший павільйон студії, де знімали найпопулярніші телешоу, наприклад, «Х-фактор». Дивись, яка я маленька в цьому кубі. Я тебе не бачу, ти де? У нас на кіностудії павільйон, де створювали мультфільм «Мавка», точніше знімали, за технологією motion capture, що в перекладі означає захоплення руху. Простими словами, це коли актори надягають на себе спеціальні костюми, на яких є датчики, вони роблять різні рухи, і камери фіксують ці датчики, і ми бачимо силует людини. Далі на цей силует надягають костюм намальованого персонажу, і в результаті ми отримаємо якісну живу анімацію. Далі нас повели по кабінетах, щоб показати етапи створення кіно. Наприклад, у цій чарівній кімнаті, яка на перший погляд виглядає як склад різного барахла, створюють шуми для фільмів. Ти чуєш? Репить сніг. Це магія. Отак створюються звуки, які потім ви чуєте в кіно. Тканина з камінням звучить як такий морозний сніг. До речі, пам'ятаєте, на початку відео я йшла по снігу? Так от, там ми використали звук, який я створила своїми ногами тут на студії. І тільки коли бачиш усі ці безкінечні кімнати, усвідомлюєш, скільки зусиль і скільки праці потрібно, щоб створити справжнє кіно. Це студія озвучки, де голівудські блокбастери знаходять українські голоси. Знаєте, я обожнюю українську озвучку. Вона реально, мені здається, найгеніальніша зі всіх озвучок у світі. Добрий вечір, дівчатка. О, пробачте за бруд. Хотіла переконатися, що Венсдей облаштувалася. Так. І це дійсно велика робота, і бути тут – це прям, знаєте, доторкнутися до сокровенно. Ви можете сісти на стілець, спробувати себе в ролі звукорежисера. Добрий день, сьогодні я звукорежисер. Ідіть, говоріть щось. Ох. Тільки щось нормальне, будь ласка. Пу-пу-пу. Ми зараз з вами знаходимось в історико-театральній костюмерні нашої кіностудії, де є костюми з таких проєктів, як Захар Беркут, «Сторожова застава», з фільму «Віддана». Також тут можна на стінах побачити картини. До речі, он та верхня картина, де чоловік склав рухи, це Ахтем Сейтаблаєв. У нас на локації Карпатська ущелина, де ми сьогодні були з вами. Так. У костюмерні чого тільки немає. Нескінченна кількість обладунків, взуття, капелюшків, вишиванок і хто знає чого ще. І навіть дещо можна приміряти. Найулюбленіший костюм – сукня, від якої дівчата просто без тями. Це з серіалу «Кріпосна» або, по-іншому кажуть, ще «Кріпачка». Це реально можна приміряти? Так. О, ну я люблю перевдягатись, я хочу приміряти. Ну давай, пробуй. Та-дам! Ну що, де моя карета? На вулиці припаркована, Ольф. Подавайте сюди.
Я не таксі. Ясно. Коротше, тут стільки всього цікавого, що я і сама не очікувала. Тому однозначно рекомендую записатись на екскурсію на Film.ua. Коштує вона 300 гривень з людини, якщо набирається група мінімум з 10 людей. Або ж 3 тисячі – індивідуалка. Записуватись варто заздалегідь. Контакти залишили в описі. Виявляється, тут на кіностудії є, власне, кафе і ресторанчик, називається «Тарілка 22». І що мені подобається, що тут в ресторані теж дуже багато музейних експонатів, афіш старих, автографів знаменитостей, декорацій з фільмів. Тобто ти все одно в цьому фільмовому вайбі знаходишся. І, як нам сказала Івана, наша гідеса, що тут часто за сусіднім столком можна зустріти продюсерів, режисерів. Ми замовили два супи. У мене гарбузовий крем-суп, Макса традиційно борщ. Шубу, звичайно, як же ж без шуби під Новий рік. І є вареники з капустою, як у бабусі написано. Ціни мене здивували, знаєш, треба приїжджати вечеряти на Троєщині, а не на Золотих Воротах. Гарбузовий суп був божественним. І шуба смачнюща, і з цікавим секретним інгредієнтом. А от вареники для мене були пріснуваті. І забула сказати, в кафе і ресторанчик на території може потрапити кожен. Сюди вхід вільний. Ох, куди я вас привів. Буквально недавно оце місце було захаращене, забите. Його хотілося пройти якомога швидше. А потім його вирішили відреставрувати. І от зараз, бачите, перетворили на такий доглянутий, симпатичний, публічний простір, куди можуть прийти люди, просто погуляти, зустрітись, походити по різним закладам. І ви, до речі, впізнали, що це таке? Це Арсенальна площа. От, і мене очі прям радіють, коли я бачу, як перетворили це місце. Як на мене, дуже вдало поєднали тут от історію і сучасність. Обережно, бо тебе зараз сніжками закидають. Ага. Попадеш під гарячу руку. Це місце теж попадало під гарячу руку історії. І не раз. Раніше тут був військовий завод «Арсенал». Його посічені боями мури ще пам'ятають революцію 1918-го. Через дорогу – частина колишньої київської фортеці з військовою комендатурою та Микільською брамою, яка була парадним в'їздом у фортецю. Оля, а знаєш, що ось тут було ще на початку 19 століття, а? Руїна! Нічого. Тут був яр провалля, територія належала чоловічому Свято-Микільському монастирю, недалеко був тут і монастир цей, і тому ця площа довгий час називалась Микільською. От. А тут зовсім поруч під яром добували глину і робили цеглу. От. Я не знаю, можливо, навіть з цієї цегли побудували купу будівель навколо. Коли зводили фортецю, яр засипали і утворили площу. До речі, територія розростається і зараз тут реставрується, добудовується. І тут настільки гарно, що постійно щось знімають. Бачите, тут приїхали телебачення, «Патріот» приїхав, щось якісь тут фільми роблять. Майже як ми. Гарно стоїш. Як на мене, дуже зручне місце розташування цього кварталу, бо, по-перше, він є частиною пішохідного маршруту. Тут зовсім поруч прекрасні види на Дніпро, зелений театр, паркова дорога. А ще, що дуже важливо, сюди дуже легко добратись навіть без машини. І братани не дадуть збрехати, так? От, бо прямо тут знаходиться, от прямо на площі, станція метро «Арсенальна». Причому, коли її будували, то використовували таку спеціальну заморозку ґрунту, яка врятувала від обвалів і зсувів. І завдяки цьому змогли побудувати найглибшу у світі станцію метро. Знаєте, яка глибина? 105,5 метрів. Сама ж Арсенальна площа почала набувати сучасного вигляду у 2020-му, коли стартонула її реконструкція і переосмислення.
знаєте, мені дуже подобається, що відновили не просто там, знаєте, якийсь один фасад, а тут цілий мікрорайончик відреставрований. Тут можна ходити цими вуличками, провулочками, заходити за повороти, у якісь входи, двері. Тут стільки простору і стільки цікавих секретиків ховається навколо, що хочеться бути дослідником тут. От ми з тобою такі снігові дослідники. Зараз тут коворкінги, освітній хаб, зони для відпочинку, літній сухий фонтан, магазини, відомі тематичні кафешки на будь-який смак, той самий ринок міської їжі Київ Food Market. Насправді аж очі розбігаються, куди зайти. Але я вибрав один заклад, який для мене, ну знаєте, от найрідніший, найближчий, хоча в ньому навіть і не був ні разу, бо він відкрився буквально нещодавно. Зараз зрозумієте, чому. Бо називається він Тарададам, Бістро Полтава. Полтава рідненька. Я вже хочу галушок, так що погнали. Я хочу. Погнали. Вітанечко, опа, добрий день. Я сьогодні хостес. Нічого собі. Євген Клопотенко, найкращий хостес цієї країни. Привіт. А я, по-перше, дуже радий тебе зустріти. І я дуже радий зустрітися. Бо... Ми 2.5 роки не бачили, чи три, чи де, чи... Три. Точно, точно. В 19-му році. Ти наче з минулого життя. Так, це заклад Євгена Клопотенка та Інни Поперешнюк, співзасновниці Нової пошти, яка з Полтави. Звідти її ідеї. Зараз ти приїхав в Полтаву, і я радий тебе... На метро в Полтаву, взагалі, уявляєш, ні? В Полтаві з'явилось метро, це взагалі. Я можу йти в мери цього, в мери Полтави, скажу, я провів метро в Полтаві. Прикинь. А ну, народ, хто з Полтави, проголосуєте за такого мера чи ні? Я люблю галушки. А хто їх не любить? Коротко про концепт. З назви зрозуміло, що Полтава – це українська кухня зі ставкою на страви Полтавщини. Але переосмислені. Тобто те, що готували наші бабусі, тільки осучаснене і додумане. Значить, дивись, давай невеличку екскурсію, я покажу, по-перше, ось тут у нас зараз робляться галушки. Чекай, кухня прямо при вході? Ні, ну тут не кухня, це у нас тут є м'ясо, ми зробили спеціальне полтавське м'ясо, у нас є хліб, у нас є, бачиш, різні ферментації або квашення такі справжні. І зараз прямо у нас відбувається процес приготування галушок, вони мають бути на пару зроблені, ми десь 2.5 місяці шукаємо ідеальний рецепт галушок, і позавчора я додумав одну деталь, дуже важливу, і сьогодні ти будеш перша людина, хто буде куштувати найкращі галушки, які тільки існують в світі, і це не жарт. Це а не я? А поки галушки готують, Євген показав нам кухню. Серце, знаєш, зазвичай всі люди ховаються, а ми не ховаємося. Хочемо, у нас це було видно тут у нас. Познайомив нас із шеф-кухарем і всією командою, яка занурює Київ у Полтаву. Всі такі, всі гарні такі, мяу-мяу-мяу. Капець, ми веселі. У нас ми пишемо про офіціантів, бо офіціанти мають все скуштувати, я приказую. Якщо офіціанти не скуштували, вони не можуть працювати в залі. От, наприклад, Анна ще не їла курячий суп. А тобто ви ще й годуєте? Зазвичай. Змушуємо. Ми змушуємо годувати, і це дуже дивна штука. І знаєте, як виглядають Євгенові тортури? А ось як. Це білий борщ вже, бо він готується з білого буряка. Білий буряк, він цукровий. Дуже... Так, цукровий білий буряк. В деяких там, регіонах Полтавщини вони його як і десерт їли. Так само можна було приготувати було борщ. Слухай, а як ви добували цукровий буряк? Ну, ми подзвонили на ферму. Це неправильний спосіб. Я тобі розкажу, як в Полтаві добувають цукровий буряк, як це робили ми в дитинстві. Значить, береш у сусіда 10 цеглин, таких побільше, виходиш на дорогу, яка веде з поля, перекладає щось так, їде вантажівка. Через камінюку буряки випадають, і ти береш отак ножичком підрізаєш і їси. Ну, і такий задоволений, дивишся, як машина проїжджає повз, і водій махає тобі кулаком. А тепер хоч докажи, що це не полтавський борщ. До речі, коли озираєшся навколо, реально відчуваєш. Ти на Полтавщині. Опішнянські глечики, решетилівська вишивка, червоне намисто, не знаю звідки, той самий пам'ятник свині. Та що там, навіть у вбиральні відчуваєш полтавський колорит. В хорошому сенсі. У вас буде дегустація. Ми скуштуємо той самий білий борщ із цукрового буряка, з полтавської свинини і розсолу. Шпундру з яловичини, буряка і брусниці. Галушки з гарбузом та овечою бринзою. А ще кисіль з копченої вишні та лимонад малина-базилік, який по суті є місцевою комбучею. Почну з галушок. Жень, як це дивитись, коли їдять твої страви? Це як дитина йде в перший клас.
Ну це взагалі не схоже на полтавські галушки. Ну, понятно, це так всі полтавці кажуть. Дуже незвичні, бо з гарбузом і без м'яса. Але ніжні і маленькі. Ми 2 тижні продавали такі галушки, вони були більшого розміру. Знаєш, до якого моменту? До моменту, поки я одного разу не подивився сюди. Це пам'ятник з Полтави на Івановій горі. Єдиний пам'ятник галушка. І якого вони розміру? Це маленькі отакі галушечки. Так. І це що означає? Означає, що справжні полтавські галушки, як в пам'ятнику, вони отакі. Наступна – шпундра. Смішна назва, скажіть. Страва з буряка, яловичини і брусниці, яку подали з неполтавським банушем з місо. Це просто вибух смаків, тому що тут поєднали і солоне з гірким, і солодке з кисленьким. От, дуже неочікувано. Якщо говорити про шпундру, звичайно, це Котляревський про її відкрив для мене, потім я досліджував багато, що таке шпундра. Це та страва, яка була до жаркої або до печені. І, власне, приготування м'яса з буряком – це страва точно до картоплі, це точно десь там 17-16 сторіччя, і ти такий, о, вау, смаки всі, вони вже, Україна все народила, не треба робити з цього якийсь щось вау, треба просто взяти і покласти його на тарілку. Так, деякі страви взяті з творів українських письменників. Як от, наприклад, шпундра Зенеїди Котляревського. І Євген багато часу присвячує пошуку і дослідженню цих часто незаслужено забутих страв. Я з людьми спілкувався, просто з простими мешканцями. З бабусями, з істориками, з книжками. Короче, народ, якщо до вас ввечері от в хату стукає якийсь вусатий дядько, потлатий, і просить поїсти, то він не голодний насправді. Він просто шукає рецепти. Впустіть його, будь ласка. Десь, ну, насправді так і є. Це я часто так роблю, я просто приходжу до людей. До речі, у нас на каналі є дуже автентичний випуск із Полтавщини, де ми самі готували цю саму шпундру і жили у відновленій столітній хатинці у старому хуторі в Опішні. Неймовірно тепла і пізнавальна серія. Обов'язково подивіться. Але повернемось до обіду, бо я ж не розказав про свого нового фаворита. Це білий борщ, смачнющий просто капець. Додам його у свій топ. Ну і взагалі, усі страви тут зробили якимись легшими, дієтичнішими і ніжнішими на смак. У мене є питання. Якщо це полтавський заклад, де простьолка біля хвіртки? Ну, ми ще не на такому рівні, тільки нам там треба ще трохи часу. Ми хотіли, щоб наші офіціанти так розмовляли, але їх навчити це дуже, дуже важко, дуже важко. А ви як думаєте, що таке простьолка на Полтавщині? Напишіть у коментах, разом посміємось. Під вечір ми приїхали на Софійську площу. Це одна із найдревніших і важливих площ міста. За часів Київської Русі тут збирали віче, потім проголошували універсали Центральної Ради. А після Революції Гідності з Майдану на Софійську площу перенесли новорічну ялинку і ярмарки. Ми на відкритті головної ялинки країни. Подивіться, скільки вже народу зібралося. Хоча цього року, як і минулого, тут не планується якихось гучних гулянь, святкувань, ярмарок. Але ялинку з тризубом на вершечку, як символ нашої з вами незламності, вирішили таки поставити за кошти меценатів. Чекаємо, поки її запалять. Цього року головну ялинку прикрасили синіми та золотими серцями, які символізують хоробрі серця наших захисників і захисниць. Цього року ялинка збирає на ЗСУ. Біля неї розташована така фотозона з невеличкими ялиночками. Тут є QR-код, на який ти можеш задонатити і за це взяти будь-яку іграшку з ялиночок оцих маленьких. Задонатимо? Так, донат полетів, а тепер можемо вибрати будь-яку кульку. Яку хочеш? Ой, мені подобається ось ця. Дістанеш? Чин-чин. Повісимо все вдома на ялинку. Та судячи із того, де зібрався найбільший натовп, більше донатів міг зібрати мер столиці Віталій Кличко, який прийшов відкривати ялинку. Треба йому підкинути ідейку зробити селфі за донат на ЗСУ. Ну що, рахуємо разом? Як красиво засяяла! Слухайте, хоч ялинка цього року невеличка, всього 12 метрів і така непомпезна, але, знаєте, дарує таку атмосферу тепла і єдності.
Звичайно, першочергово новорічну красуню поставили для діток, щоб вони мали радісні згадки зі свого буремного дитинства. Але давайте будемо відвертими. Краплинка різдвяної магії так важлива і для нас із вами. Є один ракурс на Софіївську площу і на ялинку, який я просто обожнюю. І для цього нам треба зайти в стіни древньої Софії Київської. Прям в стіни? Крізь стіну пройдемо. Сьогодні ж чудеса трапляються. Софія Київська – найстаріший собор Києва і одна із найдавніших пам'яток часів Київської Русі, яка побудована ще Ярославом Мудрим. Їй більше тисячі років. Це те місце, яке точно має побачити та відчути на собі кожен українець. А у мене традиція щороку після відкриття ялинки підніматися на дзвіницю Софії. Дивіться на цей краєвид, на ялинку. Звідси просто найкращий ракурс, який тільки може бути. Видно, Михайлівське так красиво світиться. Вся площа як на долоні. І люди як мурашки виглядають звідси. Я обожнюю цю дзвіницю, особливо на різдвяні новорічні свята. І ще до 22-го року було відкрите всі 4 яруси. Бачите, вона насправді височенна, 76 метрів. І можна було колись піднятися аж на самий вершечок. Зараз відкрито тільки от цей ярус на 2-му поверсі. Рекомендую підніматися на дзвіницю, коли стемніє, адже тоді світиться і ялинка, і сама Софія. І саме тут, на 2-му ярусі, зберігся унікальний дзвін. От там він такий величезний, бачите? Він відлитий ще 1705 року і називається Мазепа, бо сам гетьман виділив гроші і на нього, і на побудову цієї дзвіниці. Крутий, диви, який гігант. Для мене Софія – це сакральне місце. Воно наповнює своєю могутньою древньою енергією. А ще я обожнюю вечірній Київ, коли місто потопає у світлі жовтих ліхтарів. І можна прогулюватись порожнім морозним парком. Доброго ранку! Ви не уявляєте, як я мріяла випити свою ранкову каву на цьому балкончику з краєвидом на одну із найстаріших вулиць Києва, Софійську, і на сам Софійський собор. За 13 років в Києві я жодного разу не жила в готелі. І під час зйомок цієї серії я вирішила, що хочеться відчути себе хоч трішки гостем в цьому місті. Тому ми сьогодні ночували не вдома, а в готелі «Софія». Готель «Софія» відкрили у серпні 22-го року, але він уже став улюбленцем і лавмарком столиці. Тут панує особлива естетика і стильний мінімалізм. Нам вдалося відхопити найкращий номер цього готелю – це делюкс з балконом.
Ну, звичайно, найкраще, що є в нашому номері, це два вікна і ось ці скляні двері на балкон, звідки видно старий Київ. Настільки атмосферно, мені просто аж мурашки по шкірі. Дуже круто прокидатися з таким краєвидом. Мені подобається, що на цих підвіконнях можна навіть сидіти. Вони такі широченні. О, привіт, добрий день, поїхав тролейбус кудись на Майдан Незалежності. О, до речі, сніг пішов. А ще я обожнюю, коли готелі приділяють увагу деталькам. Наприклад, тут є такий конвертик, я, до речі, такого в готелях не бачила. Відкриваєш, а тут в тебе діалог з містом. Тут треба відсканувати QR-код, вдягнути навушники і йти прогулятися старим Києвом. Також тут є інформація про саму будівлю, що ці будівлі більше 100 років, показані історичні фотки якісь. І тут ти розумієш, що живеш не просто в готелі, а в історичній будівлі, звідки ти можеш знайомитися з Києвом і піти з ним на побачення через такий QR-код. Крім того, номер досить функціональний. Наприклад, оця стіна, яку ви бачите, насправді не стіна. Тут у нас шафа, є, до речі, халатики білі, фен. Тут міні-бар з напоями і снеками. Є навіть кавова машина, бачите, можна чай чи каву зробити. Найдешевший номер у готелі «Софія» коштує 3200 гривень. Наш делюкс із балконом – 5400. Ну і ви часто просите показувати ванну кімнату. Тому ось. Досить простора, світла ванна кімната з вікном, правда, з матовим склом, щоб ніхто не підглядав, як ви миєтеся в душі. Є весь набір косметики. А що це таке цікаво? О, губка! Дивись, тут є губки! Бо я завжди з собою в готелі беру, а тут є, прикольно. Вже я так губці зраділа. Виріжемо. На першому поверсі готелю ще один його скарб – кафе «Марко». З відсилкою до життя та творчості письменниці Марко Вовчок, яка певний час жила в Києві і є символом незалежного прогресивного світу. І влітку ще працює дворик, дуже затишний, зелений, колоритний, і там можна посидіти і поснідати. Зараз ми от вибрали зал тераса. Важливо, що в кафе «Марко» може прийти кожен. Сніданка тут до 13-ї аж, що для мене взагалі ідеально, бо я люблю довго поспати. При бронюванні готелю можна замовити і сніданок. Він коштує 600 гривень з людини і включає холодний та гарячий напій на вибір, одну солону та одну солодку страву із меню сніданків. Але якщо вам всього цього забагато, бо нам було забагато, можна просто замовити щось із меню. Сніданки тут стартують від 120 гривень. Мені найбільше сподобався крок-мосьє, але його, відверто кажучи, можна на двох ділити. А ще тут божественний горіховий круасан і йоркширські налисники. Та й загалом, як на мене, кафе «Марко» претендує на титул найсмачніших сніданків у місті. Рекомендую. Ми мільйон разів проходили повз цей містичний будинок, і як не хотілося, ніколи не вдавалось зайти. Аж поки один чоловік тут поруч зупинив мене за руку і сказав: «Хочете зазирнути?» Ну, хто ми такі, щоб відмовлятись? Тим більше про цей будинок ходить купа легенд. Одні кажуть, що там колись жив барон, інші, що там до сих пір живуть відьми на горі і щовечора з того от балкона злітають, щоб оглянути Київ. Ну, зараз ми зайдемо і дізнаємось, що ж приховує цей будинок. Загадковий замок барона на вулиці Ярославів Вал 1 з'явився аж у 1897 році. Його звів інженер, який брав участь у будівництві Панамського каналу. Коли заходиш усередину, то здається, наче потрапив у колишній палац. Тут висота стін по 4,5 метри. І це все на поверсі була одна величезна квартира. Оце одна квартира була? Так, більше 200 квадратів, квартира-студія. Думаєте, барона? Але гід мене ошелешила. Виявилось, ніякий барон тут ніколи не жив.
Просто будинок настільки красивий, що народ собі так вирішив. Насправді ж, барон мешкав по сусідству. Так і хто ж тут жив? Насправді, власник будинку, Михайло Підгорський, звів його, щоб здавати квартири. Це був прибутковий будинок. У ньому знімали житло лікарі, вчителі, які, як правило, тут і працювали. Помпезно, так? Ух ти! Це міг бути робочий кабінет. Нічого собі. Але оренді невдовзі прийшов кінець. Після революції 1918-го радянська влада віддала будинок під комуналки, які тут були аж до початку 2000-х. Та незважаючи на це, якимось дивом збереглась оригінальна ліпнина, єдині в Києві гранітні сходи без опори, тобто їх витисали з цільного шматку граніту і вмонтували у стіну, уявляєте? Але що зі збереженого мене найбільше вразило, то це дивопічки, які тут у кожній квартирі. Слухайте, ну тут каміни і грубки – це просто витвори мистецтва. Це окреме задоволення їх бачити, торкатися. Я здивований, як вони вижили в той час, коли тут були комунальні квартири. Це просто окремий музей грубок тут. Ще в замку барона є зала, де проводять різні заходи, концерти, а також ось такі дуже затишні круглі кімнатки з панорамними вікнами, які називаються еркер. До речі, в цих кімнатах можна замовити чаювання, тобто по суті влаштувати побачення. Пізніше я розкажу як. А поки піднімаємось на самий верх, де, як подейкують, живуть жінки з мітлами. Вау! Що це дверця? Ух ти! Оце вже цікаво. Секретний вихід на балкон. Це звідки відьми вилітають? Ага. І на найвищому поверсі, знаєте, що ми побачили? Комп'ютери. Чекай, це зараз офіс тут у когось? Так, да, четвертий поверх, це все офіси, так. Да. Але нам треба далі. Вау! Нічого собі! Я коли бачив цей балкон знизу, я уявити не міг, що з нього настільки добре видно Київ. Глянь, та це просто капець. Трохи страшно стояти, правда, на балконі, але вид. Але що я скажу? Значить, мітли тут не видно, ступи тут не видно, слідів, окрім моїх і Оліних, не видно ніяких. Так що я сумніваюся, що тут літали якісь відьми. А ви як думаєте? Напишіть в коментах. Якщо ви теж хочете потрапити на цей балкон, чи замовити чаювання в круглій кімнаті, або ж просто прийти на екскурсію в цей замок барона, в описі під відео ми лишили вам секретний телефон. Далі рухаємось на Михайлівську площу, яка нині є музеєм війни під відкритим небом, зі спаленою технікою окупанта і стіною пам'яті. Це місце як щоденне нагадування про жорстоку війну, яку розв'язала схиблена недоімперія, і про людей, які віддали своє життя за свободу України. Серце площі – Михайлівський собор, який на 70 років молодший за Софію Київську. Але саме Михайлівський був першим храмом Київської Русі із позолоченим верхом. Звідси і пішла ця традиція золотих куполів. А ще дзвіниця Михайлівського щогодини виграє відомі українські мелодії. Твори Лисенка, Щедрик Леонтовича, Червону калину, Гімн Києва. А зараз нам треба спуститись із верхнього міста на Поділ, тобто з Михайлівської площі на Поштову. Вона отам от знаходиться. Можна це, звісно, зробити пішки, дуже гарними сходами. Ми любимо ходити пішки. А можна найнезвичнішим транспортом Києва, якому більше 100 років, який, по суті, є візитівкою Києва. І це фунікулер. Він якраз між МЗС і парком Володимирська гірка.
Прямо на вході макет київського фунікулеру. Можна глянути його маршрут. А он і справжній вагончик вже чекає на нас. Проїзд в один бік коштує 8 гривень. Слухай, таке якесь дитяче відчуття радості кожен раз, коли заходжу в вагон фунікулера. Ну і взагалі тут такий досить цікавий вид, Дніпро видно трохи, навіть Труханів острів, мости. Правда, щороку все більше-більше забудовують цей краєвид, що не дуже. Цікаво, що раніше цей транспорт більше використовував для того, щоб просто добратись кудись, то зараз все частіше покататись. Отака от, знаєш, пригода за 8 гривень. І поїхали! А колись, щоб дістатися з Михайлівської до Поштової, треба було намотувати кола кінним екіпажем. Кручами. Не дуже зручно. Тоді Поділ славився торговим районом, і всім щось там треба було. Тому у 1905-му відкрили цю похилу залізницю. Останні технології, вагончики зі Швейцарії, народ був у захваті. Але не всі. Колись лінія фунікулеру була значно коротшою, аж на 38 метрів. Знаєте чому? Бо прямо по лінії маршруту стояв житловий будинок. Так, і власниця відмовилась його продавати, щоб його зносили і продовжили лінію. Кажуть, що нібито в ціні не зійшлись. І тому через це нижню станцію фунікулера побудували, ну, по суті, на першому поверсі цього житлового будинку. І власниця була двічі незадоволена, тому що шумно, людей повно. Але з іншого боку, ти виходиш з квартири і вже сидиш у фунікулері. До речі, а ви помітили, що машиністи в київському фунікулері – лише жінки? Отака от цікава особливість. А сам вагончик більше схожий не на транспорт, а на казкового мультяшного героя. Скажіть? Як же взагалі працює цей фунікулер? Насправді дуже просто. Є два вагончики, вони зв'язані між собою довжелезним тросом, і коли один спускається вниз, він тягне другий нагору. Ну і звісно ж там на верхній станції ще стоїть електродвигун, який допомагає намотувати цей трос, щоб вагончикам було легше рухатись. Якихось 3 хвилини, і ми внизу. Але такого сюрпризу не очікували. Слухайте, це просто диво якесь. Ми спустились на нижню станцію, і гляньте, тут жіночка розмальовує, робить сніжиночки. Взагалі вона створює настрій. І коли ти заходиш, то одразу всередині все налагоджується. Ну скажіть, же ж гарно, так? Клас. І от вона щойно мені розказала, що вона навіть підготувала цукерки. І коли заходять військові з дітьми, вона дарує їм цукерочки. Уявляєте? Ви молодець! Не всім, не всім. Ну правда, мені не давали. Це правда. Та що, дитина? Та ладно, я жартую, мені не треба. Але це був лише початок неймовірно милої історії. Ой-ой-ой, дивіться, який Санта-Клаус тут. Святий Миколай прийшов ось. Дякую дуже. Дякую дуже, що ви створюєте ось цю красу навколо. Ні, ми стараємося, ми дуже... Ну, я, правда, дуже погано розмовляю українською мовою. Нічого страшного, ми вас розуміємо. Я з Білорусі приїхала, але я дуже стараюся. Да, так що читаю Івана Франка, ось українку і вчу. І дуже-дуже хочу розмовляти українською мовою. Я так хочу. І получаю таке задоволення, ну я вам передати не можу. Ви така класна, можна вас обійняти? Дякую дуже. Макс, мене звати, а вас як звати? Валентина Петрівна, ви робите нам усім настрій. Дякую. Клас, це так мило. Я тільки хотів сказати, що я дуже люблю нижню станцію фунікулера, тому що вона, по-перше, неймовірно гарна. По-друге, тут виявляються дуже класні працівники, неймовірно душевні. А іще, якщо вийти на вулицю, ось іди до мене. Ця станція навіть не виглядає як станція. Особливо навесні, коли тут все потопає в цвітінні буску. Ось цей вхід нагадує мені вхід в якусь печеру казкову. Або оранжерею. Або оранжерею. А от що вам це нагадує? Напишіть в коментарях. А я буду їсти Святого Миколая. Але про Валентину Петрівну ми не забули. Швиденько забігаємо за лісовою піснею Лесі Українки, гарненьким букетиком і на станцію. Сховай, сховай, сховай. Я сховав, сховав. Так, що йдемо? Так, все, встигаємо. Валентина Петрівна, ви нас так розчулили, що ми прийшли до вас з квітами.
із книжечкою Лесі Українки. Ви сказали, що ви любите читати, і ми знайшли, ми відклали свої плани, і тому вирішили до вас повернутися. Тримайте, це вам. Дякую. Просто ви така хороша і світла, що ну, ми не могли пройти повз і не повернутися до вас. Дякую вам дуже. І не переживайте, у вас прекрасна українська, я вам серйозно. Дякую вам. Ну що, ми з вами прийшли на одну з найстаріших площ Києва, яка з'явилася, знаєте, ще коли? За часів Київської Русі. І це реально одна з моїх найулюбленіших площ, тому що, по-перше, вона не так давно стала пішохідною. По-друге, тут зазвичай, принаймні раніше, проводили різдвяні ярмарки, концерти, тут грають вуличні музиканти, багато молоді, взагалі тут буяє життя. На площі височіє одна з найкрасивіших споруд Києва – прибутковий будинок грецького монастиря, в якому зараз Нацбанк. Поруч відновлена дзвіниця, яку раніше я чомусь вважав ратушею. Посеред контрактової – Києво-Могилянська академія, студенти якої, щоб успішно здати сесію, миють пам'ятник Сковороді, який тепер ховається з арештуванням. А ще поруч із соромом площі, занедбаним гостинним двором, сховався фонтан Самсон зі скульптурою, де біблійний герой роздирає леву щелепу. Ух, є таке повір'я, що хто вип'є води з фонтану Самсона, той переїде жити в Київ. Отаке. Правда, судячи з того, що там вже нічого не хлюпає, або вода замерзла, або квартира в Києві скінчилась. Загалом тут стільки всього, що може здатися, наче цей майдан головний у місті. А ви знали, що колись Контрактова була центральною площею столиці? Після того, як монголо-татари зруйнували старий Київ. А взагалі знаєте, чого площа називається Контрактовою? Ну, насправді дуже просто. В давнину Поділ був дуже жвавим таким торговим районом, на ярмарки якого з'їжджали з усієї Європи, ну і плюс поруч був торговий порт, з якого постійно там приходили, відходили кораблі, приїжджали купці, щось продавали, щось купували і підписували. Що? Контракти. От саме тому Контрактова. І навіть до сих пір тут зберігся, ось показую, будинок контрактів. Оце він. Це не будинок культури, як там хтось думає, чи театр. Це будинок контрактів. І що, там зараз підписують контракти? Ну, він так виглядає, що, по-моєму, там дуже давно нічого не підписували, окрім стін. Коли Поділ ще був таким базарним районом, то тут працювали цілі банди аферистів. Реально, цілими сім'ями вони працювали, ошукували довірливих людей. Причому не лише по кишеням лазили, а от азартні ігри і тому подібне. І якось приїхав у Київ композитор Ференс Ліст, надавав купу концертів, заробив купу грошей, прийшов сюди на ринок. І що ви думаєте? Обібрали повністю його. Всі свої зароблені гонорари він залишив на цьому ринку. Але дивовижні пригоди на Контрактовій трапляються і зараз. Народ, знаєте історію Ейфелевої вежі в Парижі? Вона ж була частиною тимчасової виставки, на неї мали подивитися і розібрати. Так от, у нас є схожа історія в Києві. Бачите оце оглядове колесо? Його теж поставили тимчасово у 2017 році, лише на новорічні свята. І от, стоїть і крутиться вже шостий рік. До речі, привезли це колесо з Парижу. І як на мене, це той рідкісний випадок, коли тимчасова ідея ну дуже круто вписалась в екстер'єр. І без неї я площу вже й не уявляю. Але найбільше мені подобається, як виглядає колесо ввечері. Ось так. О, ну скажіть же круто, так? Дуже. Цей 43-метровий атракціон вертиться щоденно. І зробити коло коштує 150 гривень з людини. Але взагалі-то я пішов на це колесо тільки заради Олі.
Не скажу, що тут відкривається прям запаморочливий краєвид, але трохи розгледіти Поділ вдасться. І це якраз той випадок, коли всього за 15 секунд на вершині можна побачити усі емоції Олі. Страшно. О Боже, мене вершечку, Макс. Дикий. Красивий. Чому хитаємось? Фух, оце прокатались. Треба вертатись вдень. О, а далі я вас поведу. Тут недалеко, ходім. Народ, ми приїхали на мою улюблену київську тусовку, і, як бачите, не лише мою, це обожнюваний всіма кураж. І якщо ви вперше про нього чуєте, то я, чесно кажучи, навіть не знаю, як пояснити, що це таке. Бо починалося все з благодійної барахолки, але зараз в мене навіть язик не повертається це так назвати, бо це значно більше. Це, знаєте, як всесвіт толерантності, любові, вдячності, доброти неймовірної, ну і, звичайно, благодійності і допомоги. Коротше, важко пояснити словами, давайте краще подивимось. Щоб відчути суть куражу, потрібно хоча б раз тут побувати. Це якесь неймовірне поєднання ярмарку, лекторію, благодійності та найкращих людей. Вхід сюди платний. На різдвяний, наприклад, коштував 300 гривень. Кураж проводять в середньому раз на кілька місяців, і щоразу це інша тематика, наповнення і мета збору. Традиційно в грудні відбувається різдвяний кураж, але цього року він дуже особливий, тому що максимально наповнений українськими різдвяними традиціями. На ярмарку максимальна концентрація різдвяного, традиційного, крафтового. Тут крафтярі із різних куточків України. І не лише продають, а прямо на місці щось майструють. Вау! Магія! А максимально занурюють у різдвяні традиції майстер-класи, де можна зробити маску маланки, солом'яного янгола чи різдвяного павука. Звичайно, тут є і фудкорт зі всеможливими наїдками та корнерами із улюбленими кафешками столиці. Ну і традиційно на куражі просто мільйон варіантів задонатити. Зробити портрет для себе або улюбленця за донат, сфоткатись з бетсантою за донат, або просто закинути донат конкретним людям на конкретні потреби. До речі, про донати. Хочемо безмежно подякувати вам за таку потужну підтримку наших зборів. На Shark Mini. Фуру 20-тонник. На дрон з тепловізором, на вантажівку з причепом. За час повномасштабки ми з вами зібрали вже більше мільйона гривень, з яких понад 130 тисяч ми докинули своїх, бо вважаємо чесним долучатись і самим. Ці гроші пішли на машини, дрони, рації та інше оснащення. Повний звіт опублікуємо у вкладці «Спільнота» на Ютубі і в наших соцмережах. Наші хороші, розраховуємо на вашу активність і надалі. Кураж також максимально спрямований на підтримку військових. І, на мою думку, один із найважливіших корнерів тут – це Superhumans. Для нас головна мета, щоб люди не дивувалися, не тикали пальцями в людей, які мають протези або в кріслах колісних. Щоб вони сприймали це нормально і вчилися спілкуватися. Тобто ми тут для того, щоб показати, як наші супери роблять коктейлі, роблять чай. В нас вся кераміка була виготовлена таке ж нашим суперам. Ми хочемо нормалізувати
нашу нову реальність. Ну, тобто люди з інвалідністю – це буде частина реальності України. І ми тут для того, щоб спілкуватися і надихати людей. Суперлюди дуже комунікабельні, тому не пропустіть на Коражі цей корнер, щоб висловити їм свою подяку. А вони вам залюбки покажуть свої фокуси. У нас там є шкарпетки з надписю «Я втратив ногу, а не відчуття гумору». Так що і в мене така сама ситуація, так що все добре. Ну що ж, сподіваюсь, мені вдалося передати вам вайб Коража. Але я, як дитина, чекала вечора, щоб послухати тут різдвяну коляду. До нас приїхали автентичні виконавиці. Це носії традицій, які знають пісні. От ми їх вчимося в університетах співати. А бабусі цю традицію плекають, передають і з радістю заколядують, защедрують сьогодні вам. Ну давайте допоможемо. Ну чого ж ви, чого ж ви? Так, так, так. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Це бабусі із села Козацьке на Чернігівщині, і їм зал аплодував стоячи. Помолімся. Слухайте, я прям прослізилася на концерті, не знаю, ці бабусі, ці голоси, це просто, знаєте, наші українські скарби. І як добре, що є люди, які їх бережуть і передають з покоління в покоління. Просто величезна подяка всім. В дитинстві я з радістю ходила колядувати, але зараз, на жаль, все менше людей підтримують наші традиції. А так хочеться, щоб коляда жила не лише на сцені. З усмириною, ой, дай Боже, а за тим плужком, Вася з батюшком. У нас повітряна тривога. Йдемо в укриття, так не дало нам дослухати колядки, на жаль. Так, і коза теж йде в укриття. Знаєте, дуже символічно, що наша серія закінчується тривогою. Таке собі нагадування про нашу з вами реальність. Народ, ми всю серію шукали різдвяне диво. Але тільки тут, на Коражі, я зрозуміла, що диво – це кожен українець, який підтримує традиції, який береже, розвиває українську культуру, який донатить ЗСУ і підтримує тих, хто потребує допомоги. А я хочу, щоб всі ви усвідомили, що кожен з вас – це диво. І ти, і ти, і ти, малий каштан, теж. З прийдешніми святами вас, наші хороші. Нехай Різдво принесе нашій країні мир, і кожна сім'я воз'єднається. Христос рождається! Славімо Його!